Андрій Римар понад 30 років займається бджільництвом. Каже, зараз доглядає пасіку агропідприємства в Малому Ходачкові Великобірківської громади. Тут десь 260 сімей зараз налічується, а вся пасіка налічує більше 1500 сімей. Бджільництво – це галузь така господарства, що у нас є сезонною. Бджоли працюють літо, весна, а зимою вони, як бачите, зараз відпочивають, бо погодні умови не дозволяють їм вилітати. Пасічників не мають відпочинку, бо вони працюють і зимою. Треба навощувати рамки, ремонтувати вулики, підготуватися до наступного сезону. Пасічник показує обладнання, за допомогою якого на підприємстві викачують мед. Десь до 2 тонн за день ми можемо викачати. Період після цвітіння медоносів – це після ріпаку, десь середина травня, і вже на соняшнику – це вже десь серпень місяць. На тернопільському ринку за літр меду просять від 120 до 180 гривень. Продавці кажуть, ціна різниця через його вид. Мед з власної пасіки із села Бенева Золотниківської громади привіз Іван Зайшлий. То квітковий мед. А квітковий поділяється на весняний, той світлий перший мед, сади, акація він захватує. Той його, з тих, з таких медів, світлих, весняний. Має структуру таку маслянисту. Він такий лагідний, ніжний, делікатний для дітей, і він не має крупинок. А далі йдуть літні меди, починається липа, різнотрав'я, малина, всякі квіточки, то, що сіють. Соняшник зараз у нас почали сіяти, соняшниковий мед. Ну і пізніше йде гречка. Гречка з розторопшою, такий темніший, гречка з різнотрав'ям переважно. Іван Зайшлий розповідає, тримає пасіку вже понад 40 років та має 50 вуликів. Меду перенасичений ринок і ціна така. Міська, можна сказати, порівняно з прошлим роком 180, 150, 160 року маєте, 120, 140. Ціна впала. Купляє мед на ринку тернополянка Дарія Онисько. Квітковий беру завжди. Я взяла от зараз півкілограма, то мені вистачає на 2 місяці, на 3. Продавчиня Марія мед привезла зі Зборівської громади. Жінка продає травневий. Каже, у нього є аромати верби, акації, кленів, кульбабок та ранніх квітів. Люди дуже мало беруть, одна трудність. Люди грошей не мають, і через те немає такого попиту. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.